Недільний вечір для гостей середньовічної перлини на Дністрі видався доволі насиченим та цікавим. За підтримки влади Білгород-Дністровського району та за ініціативи Генерального консульства Румунії в Одесі, у фортеці вдалося провести неймовірне свято, головною метою якого було об'єднати наші могутні народи. 27 серпня тут відмітили 26-ту річницю незалежності України, сусідньої Молдови та День румунської мови. Сьогодні дуже важливо, що наша крепость є об'єднанням в дружбе между странами. И вот сегодняшнее проведение этого мероприятия говорит, что наша средневековая крепость является межнациональным, международным центром культуры. Ще до початку концертної програми для присутніх влаштували ярмарок. Представники кожної з сільрад Білгород-Дністровського району дивували різноманітністю національних блюд, красою виробів декоративно-ужиткового мистецтва, чарували і українськими віршами та народними піснями. А гостей зустрічали в кращих традиціях. Ми всі повинні пишатися і знати, що ми українці, що це наша рідна країна, що це наше головне свято. І так вийшло, що також сьогодні ми відзначаємо, люди відзначають і румунський день мови, і так гарно сталося, що ми об'єднали ці два заходи. І чому ні? Ми всі йдемо до Європейського Союзу, ми всі себе вважаємо і відчуваємо європейською сім'єю. Я вважаю, що те, що ми постійно наближуємося друг до друга, тобто країни наближуються, і наша країна наближується до Європейського Союзу, це є для нас великий плюс і великий потенціал. Поласувавши смачненькими національними стравами, настав час для шалених танців та веселої музики. Близько 200 артистів з Молдови та Румунії дивували глядачів своїм неперевершеним талантом. Втриматись від навалу позитивних емоцій гостям фортеці було досить важко. Трохи згодом з привітальним словом до присутніх звернулися очільник Білгород-Дністровської РДА Сергій Ільченко та заступник голови райради Валентина Орлова. Я думаю, що ми сьогодні разом з вами, нам дуже приємно, ми даруємо один одному посмішки, тепло, радість. Дай Бог, щоб це примножувалося дня в день в кожній українській родині, в кожній родині Румунії. Ми спільними своїми культурними традиціями будемо збагачувати свої народи на процвітання наших держав, на єдність в Європейському Союзі. Всіх зі святом, хай щастить, будьте здорові! У свою чергу організатор концерту, директор Інституту культури Румунії, висловив подяку за теплий прийом. Раду Балтасіу сподівається на подальшу тісну співпрацю наших дружніх країн. Ми в Бухаресті сподіваємось на підтримку і в подальшому української влади для румунських етнічних асоціацій. Ми маємо на увазі підтримку музики, національних костюмів, тих асоціацій, які ми бачимо. Крім того, обговорили і подальші плани розвитку співпраці між країнами. Костянтин Кодрян вважає, що важливим етапом є рівні права як українців в Румунії, так і навпаки. Дуже важливо для мене донести це сообщення для них, для місцевих громадян, для місцевої адміністрації, що ми відкриті до діалогу, і те, що той факт, що в Румунії українці мають навіть парламентське представлення, ми хочемо, щоб те ж саме случалося в Україні, щоб права наших румун тут були на тому ж рівні, на якому вони є в Румунії. Декілька годин гості фортеці насолоджувались концертом, а ближче до заходу сонця на них очікував справжній сюрприз – виступ відомих як в Молдові, так і в Україні учасників етно-хардкор гурту «Здоб 6 Дуб». Чим будете удивляти зрителей? Ну, як завжди, музикою своєю. Але ми тут не перший раз, ми вже виступали тут. Крепость дуже велика. От перший раз я... у мене не було часу погуляти. Мы выступали уже, когда темно было. Но сегодня я вижу масштаб. Очень большая крепость. И впечатляет. С праздником независимости. Ну и с днем румынского языка всех поздравляю. Наталья Мальцева, Анатолий Лукянчук, Бессарабия ТВ.